У 8-й клінічній лікарні до Дня Щедрого Вівторка організували дитячу скриньку хоробрості. Вона наповнена іграшками. Спочатку вона не боялася лікарів. Тут, ясне діло, всіх багато, всі щось з неї хочуть, всі щось роблять. Приємного мало, ну як би там не було, все рівно ранка болить. То так, звичайно, плакала, звичайно, боялася, але я була поряд з нею, тому старалися всі заспокоїти, і персонал весь заспокоював, і медсестри, і лікарі. Такі подаруночки, звичайно, вони дають трошки якісь відволіктися від якоїсь маніпуляції, від якоїсь процедури, щоб їм не було так страшно. Так, це дуже класно. Першу скриньку з іграшками зібрали самі лікарі. Сусіди теревують плачем, тому що чужа територія. Брязка є інструмент, ми щось говоримо своє, навіть такий, як він теж довший час реагував негативно. Після того майже ніхто. Ну, коли вже діти вже приведуть до виздоровлення, коли менше болючі перев'язки, то вони вже навіть з нами граються і з рук не хочуть злазити. То для того, щоб відволікти їхню увагу, ми придумали, скажімо, таку коробку хоробрості, яка є наповнена іграшками, і коли дитина йде на перев'язку, ми говоримо, якщо ти будеш хоробрий, будеш достойно там зносити ті всі маніпуляції, ти маєш собі можливість вибрати іграшку, яку ти забажаєш. Загалом у цій лікарні дітям роблять близько 300 маніпуляцій на місяць. Кожна дитина може вибрати для себе іграшку. Дитина має таку фіксовану пам'ять. Якщо вона заходила в якийсь кабінет і там їй було боляче, то наступного разу вона запам'ятала, там мені зробили боляче, і туди йти страшно. Але коли дитину туди запрошують за іграшкою, і її увага фіксується на іграшці, а не на медичній процедурі, тоді воно дуже допомагає і медичним працівникам спокійніше зробити операцію, і сама дитина зосереджена на самій іграшці. Надалі коробки з іграшками буде наповнювати благодійний фонд «Крила надії». Назар Онисько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.